Ольга Сквірська – поетеса, організатор літературно-краєзнавчого фестивалю «Спаський трамвай», член Національної спілки письменників України та Національної спілки журналістів України. У творчому доробку дві книги – збірка поезії «Василькової буси» і збірка поезії «Три жовтих сна». Доброго вам ранку. Доброго ранку. Сьогодні будемо більше дізнаватися про Спаський трамвай. От, зокрема, і переконана, що буде найцікавіше тим, хто жодного разу не потрапив на цей захист цієї чи іншої причини. Сам фестиваль був започаткований у 2015 році. І досить часто проводити його. Іноді 4 рази на рік, іноді 2 рази на рік. В цьому році це вперше? Так, в цьому році це вперше. Фестиваль не має якогось конкретного розкладу, плану. Це від натхнення, від побажань, може, глядачів, слухачів. Спаський трамвай – це цілковите чисте натхнення. І саме так, спочатку так вийшло, що після першого Спаського трамваю, буквально через місяць, я зробила другий. І того року, 2015-го і вже 16-го, було 4. Ну, якби один раз на сезон. В якусь пору року один Спаський трамвай. Але потім, звісно ж, стало зрозумілим, що так часто робити це не треба. Глядачі мають захотіти побачити, скучити за нами. Чекати з нетерпінням. Чекати, так. Тому вийшло так, що вже останні 3 спаські трамваї проходять один раз на рік. Останній був минулого року, 1 вересня у Миколаївській астрономічній обсерваторії ми проводили. Завжди локація змінюється. Так, локація змінюється. У нас двічі повторювалась одна локація, це колишній будинок відпочинку «Комунар» на Спортивній. Там просто атмосфера така, що атмосфера, мені здається, хочеться чудова. Завжди повертатися туди. Так, магічна така. І двічі в нас, на жаль, вже не існує цього кафе, депо. Така тематика «Трамвай – це маленький потяг», тому нам підходила тема, стилістика, і ми проводили там. Але так я вже для себе зрозуміла, що ну, не те, що треба завжди в іншому місці, а фішкою такою Спаського трамваю, він же літературно-краєзнавчий, фішкою його має бути відкриття, можливо, якихось нових історичних локацій, або, якщо не відкриття, то просто проведення літературних читань на якійсь історичній локації, яка має цікаву історію, ну, бажано у Спаську, але не обов'язково. І от я можу розказати. А чому саме Спаський трамвай? Спаський трамвай, ну, справа в тому, що назву ми придумували. Перший трамвай я робила ще з 2 поетами, і ми придумували разом назву, і ось так думали, може там трамвай номер 1, чи там різні варіанти були, а потім по Спаському шузвозу, і в мене є текст, наприклад, «Спаський узвіз», який так і називається, і ось ми крутили ці назви, і якось виникло «Спаський трамвай». Так воно і сталося. Де цього року плануєте провести? Цього року літературні читання у нас пройдуть вперше у будинку залізничників. Будинок культури залізничників. Колись це був відомий жилдор, так званий. Довгі роки вже це приміщення закрите, законсервоване. Але вас туди впустять. Але так, Спаський трамвай туди впустять, і ми там будемо читати. Ну, дуже цікаве приміщення з цікавою історією. І взагалі у нас же спочатку буде трамвайна екскурсія, а потім ще екскурсія на старому залізничному вокзалі. Зараз Миколаїв вантажний. А потім іще там біля вокзалу, і потім вже в самій цій будівлі. Тобто це як такий комплексний захід у нас цього разу буде.
для тих, хто любить щось таке незвичайне, старовинну, то якраз от цей саме Спаський трамвай потрібно в будь-якому разі відвідати. Так, потрібно відвідати. Тим більше, що зараз така погода і завтра буде ясний день, і там такі місця, старовина і ці всі жовті дерева, ну взагалі це просто казка, тому так, не пропустіть, це буде дуже цікаво і пізнавально, я гадаю. Перший Спаський трамвай був схожий більше на літературний вечір. В даному випадку, що змінилося, можливо? Ну, справа в тому, що така загальна схема нашого фестивалю, арт-проекту «Спаський трамвай», вона незмінна. В тому плані, що вона складається з двох великих частин. Перша частина – це екскурсія на трамваї, яку вже у восьме буде проводити наш постійний краєзнавець Євген Парамонов. А друга частина – це, ну, я її назвав «Літературні читання», бо так воно і є. Але я завжди намагаюся, щоб більшій кількості людей було цікаво. Я намагаюся, щоб там була і музика, більше якісь… Творчий мікс. Творчий мікс. Там і поети, і прозаїки, і музика, і були в нас і художники, і танці в нас були навіть. Тому, ну… Це буде цікаво. Тобто, так, структура начебто однакова, але, звичайно ж, завжди ми різні. Вміст різний, так. Хоча… Хотіла таку ремарку зробити, хоча автори, які приймають участь, у нас є так зване ядро постійних авторів, але кожного разу до нас долучаються нові якісь імена. І навіть автори з інших міст. Але це потрібно робити завчасно, і я так розумію, зараз вже хто послухав і вирішив показати свій вірш, немає такої можливості. Ну, ні. Справа в тому, що так, скажімо, всі автори, які будуть приймати участь у читаннях поетичних, вони, так би мовити, проходять через мене. Я їх обираю. Можу порадитися там з колегами по перу, як то кажуть. Але так, це список авторів має бути затверджений. Не можна просто так прийти і читати. Ну, я це роблю, можливо, це прозвучить трохи пафосно, не знаю. Я це роблю для того, щоб не було графоманії на трамваї. Тому що щоразу підвищувати рівень, так, щоб рівень заходу був високий. Не те, щоб щоразу підвищувати, але щоб він просто був високий, щоб це була якісна справжня поезія. Угу. Даний захід є безкоштовним. І будь-хто бажаючий може на нього завітати. Квитки на трамвай потрібно придбати? Ні, наш квиток – це посмішка і добрий настрій, добре серце. Зазвичай Спаський трамвай безкоштовний. Одного разу, саме найперший трамвай, там було за вхід 10 гривень, тому що на територію оцього колишнього будинку культури, будинку відпочинку «Комунар», не можна просто так потрапити, потрібно за вхід щось заплатити. І одного разу, коли Спаський трамвай проходив у російському театрі, також не ми, а театр продавав квитки по 30 гривень. Це залежить все ж таки від локації? Від локації, так. І навіть це для мене був такий показник, коли в театрі ми проводили, і я дуже хвилювалася, чи продамо ми 100 квитків по 30 гривень, а раптом таке станеться, що за кошти не захочуть люди приходити. І ми продали всі 100 квитків. Ну, ми, театр, продав 100 квитків. Щодо глядачів, чи багато зазвичай приходять на такі заходи? Наскільки от цікаво миколаївцям? І якщо, ну, взагалі, давайте з цього почнемо, а потім далі. Цікаво. Миколаївцям це цікаво. Мабуть, тому що, з одного боку, так, поезія – це така вузька справа, можливо, яку не всі люблять і не всі, можливо, розуміють чи якось відчувають. Але я намагаюся наповнити фестиваль ще чимось, окрім поезії, тому коло зацікавлених розширюється. Так, звичайно. По кількості важко сказати, ну, від 50 осіб, минулого року було десь 120 осіб прийшло в обсерваторію, ось в театрі було 100, ну, тобто від 50 і за 100. Для літературного вечора, повірте мені, в Миколаєві це багато.
Кого чекаєте цього разу? Якого глядача? Якого глядача? Ось мене в будинку культури залізничників, там є хранитель, так би мовити. Він мене питав, кого ви чекаєте, хто тут буде? Бачите, всім це цікаво. Так, а мені важко сказати, до нас приходить дуже різна публіка. Це і молодь, і середній вік, і люди похилого віку, і діти. Приходять? Так, у нас одного разу, коли ми були в комунарі, там бібліотека дитяча Шури і Віті робили таку поляну казок. І діти могли там малювати, щось там танцювати і таке інше. Тобто діти приходять і будуть діти також. Ну, чому б ні? Ми в раді абсолютно всі. І давайте ще раз проанонсуємо нашим глядачам, куди, коли і як, власне, потрапити на Спаський трамвай. Так, це буде цієї суботи, 19 жовтня. О 14-й стартує трамвайна екскурсія від входу у Казку з вулиці Декабристів. А о 16-й на Пушкінській, 73, це будинок залізничників, пройдуть літературні читання. Ми дуже вас всіх чекаємо. Ми, до речі, бачили щойно афішу, а це не проста афіша, не прості зображення на афіші, це картини, так, картина. Так, так. Спаський трамвай співпрацює з миколаївськими художниками. І для першої афіші нам надавав ілюстрацію своєї картини Рустам Мірзоєв. Минулу афішу в обсерваторії намалювала Тетяна Кручиніна, а це ілюстрацію надав нам Вадим Пустильник. Я дуже вдячна всім художникам, це супер, що ми з ними співпрацюємо. Але я не сказала ще дуже важливу річ про цей спаський трамвай. Так, з одного боку він буде мати, він якби тематично складається цього разу з двох тем. Залізничний, бо місце таке. І в той же час це буде, ми будемо згадувати Володимира Пучкова і Дмитра Кремінь, які, на жаль, цього року покинули нас, але вони завжди з нами. І ми будемо читати і їхні вірші. До речі, всі бажаючі можуть обрати улюблений вірш Дмитра Дмитровича Кременя чи Володимира Юрійовича Пучкова, підготувати його і прочитати на частині, яка буде називатися «Вільний мікрофон» на Спаському трамваї. А у першій частині будуть виступати наші автори Спаського трамваю зі своїми віршами, але їм було дано завдання із рядками із Володимира Пучкова і Дмитра Кременя написати, постаратися написати свій вірш. Тобто ось це буде ось таке поєднання. Головна така тема, скажімо. Це так, буде так, головна так. Тема. Дякуємо вам, що ви до нас завітали. Тепер миколаївці знають, як провести свою суботу. І я переконана, що вони в будь-якому разі відірвуться від дому і захочуть кудись піти, кудись завітати. І з одної сторони послухати музику, дізнатися більше про історію, послухати якісну поезію, познайомитися з миколаївськими авторами і взагалі творчими людьми Миколаєва. Сподіваюся на це. Познайомитися, ну, знайомство нам всім потрібно. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії сьогодні була Ольга Сквірська, організаторка проєкту «Спаський трамвай», власне, про який ми розмовляли. І нагадаю нашим глядачам, що він відбудеться 19 жовтня.